Мої вітання усім глядачам. Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. І гостя нашої студії на наступні 20 хвилин – Нелі Яковлєва, народний депутат України, представниця фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Нелі, радий вас вітати. Доброго дня, радий вітати. Навзаєм. Отже, днями Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект, його номер 3734. Він передбачає пільги для окремих осіб при вступі до вищого навчального закладу. Чи могли б ви нам нагадати, про що цей законопроект і кого саме стосуються ці пільги? А в першу чергу я хотіла би сказати, що ми не говоримо про пільги. Ми говоримо про додаткові можливості вступу абітурієнтів, які проживають на тимчасово окупованих територіях, до українських вишів. В чому взагалі передісторія цього законопроекту? Він не є новим. Насправді ці положення діють з 2017 року, коли абітурієнти з тимчасово окупованих територій приїжджають до України, звертаються до освітніх центрів Донбас, Україна, Крим, Україна. Далі вони, власне, отримують можливості вступу до певних навчальних закладів. Раніше ми говорили виключно про навчальні заклади, які були переміщені. Таким чином, ми підтримували переміщені вищі навчальні заклади і підтримували абітурієнтів, які. Зараз ми надали можливість вступати до будь-якого вишу, але квоту на можливість вступу вирішує сам університет чи інститут, тобто вищий навчальний заклад. І вже потім це затверджує Міністерство науки та освіти. Тому, насправді, та велика дискусія, яка розвернулася навколо законопроекту, вона не є такою, що має такі глибокі підстави для дискусії. Тому що такі умови діяли, але в дещо обмеженому вигляді, так, до того? Абсолютно вірно. Тобто, фактично, зараз університети мають змогу визначити ту квоту від 0% до 20%. Як правило, топові українські виші не дають великої квоти для таких умов вступу. Відповідно, ми говоримо про ті вузи, які здатні будуть визначити ту чи іншу кількість місць для вступу абітурієнтів. Пані Нелі, скажіть, а от новий закон, він не створить певних диспропорцій для от переміщених закладів, про які ви згадували? Переміщені заклади вже працюють у такому режимі близько 6 років. Їм теж потрібно інтегруватися в освітню систему України. На мою думку, вища освіта має бути конкурентно здатною. І відповідно має відбуватися конкуренція між вищими навчальними закладами. Без сумніву, якщо переміщені вузи хочуть зберігати своє місце в освітній системі України, то відповідно вони мають і продукувати високі стандарти і якості освіти. В той же час, якщо ми повернемося до абітурієнтів, там же фактично, коли діти приїжджають з окупованих територій, вони потрапляють у те саме середовище. Давайте не забувати, що їхній підлітковий вік, ми говоримо про те, що якщо конфлікт почався у 2014 році, відповідно їм тоді було 11-12 років, весь час їхнього підліткового становлення відбувався в умовах збройного конфлікту. Фактично вони навчалися під обстрілами. І ми їх знову ж таки заглиблюємо у ту саму аудиторію, з якої вони намагалися виїхати. Насправді, це якраз цей законопроект є свідченням політики реінтеграції. Оскільки реінтеграція – це про побудову соціальних містків. Держава повинна протягнути руку допомоги людям, які зараз проживають на тимчасово окупованих територіях. І, власне, цей законопроект є одним з таких свідчень. Такий психологічний важливий момент. Пані Нелі, скажіть, а як на практиці для абітурієнта працюватиме цей закон? Тому що акцент був великий, зроблений саме на зовнішньому незалежному оцінюванні. Тобто не проходитиме людина зовнішнє оцінювання, просто подаватиме документ у будь-який вуз. Як це відбуватиметься на практиці? Дивіться, на практиці це відбувається таким чином. Абітурієнт, він йде до освітнього центру Крим, Україна чи Донбас, Україна. Там його направляють до прикріпленої школи, де він стає вступні іспити. Це, власне, не відбувається. Є ЗНО, власне, наш масштабний продукт, який запроваджувався протягом останніх років в Україні. Але оскільки цього року були навіть перекриті певний час КПВВ, і ми не розуміємо, яким чином буде відбуватися цей доступ, то, відповідно, абітурієнтам складно потрапити на місце проходження ЗНО. Тому є альтернативна процедура, яка, власне, запроваджена цим законопроектом. Це вступні іспити. Тобто тоді у цій школі абітурієнт може здавати українську мову, літературу, історію та, власне, інші, що потребуються до вступу того чи іншого. Без таких виступів іспитів ніяк, так? Без вступних іспитів ніяк. І, по-друге, оскільки ми не визнаємо атестати, які видані на тимчасово окупованій території, то, відповідно, це потребує якоїсь легітимізації. Саме тому є процедура вступних іспитів.
І абітурієнт, випускник, так би мовити, він отримає якийсь документ вже українського зразка, так, за підсумками таких іспитів? За підсумками таких іспитів, да, він отримує, власне, той документ, який дозволяє йому і надає право вступу. Пані Нелі, скажіть, мова не стосується бюджетної чи контрактної форми навчання в даному випадку? А в даному випадку ми говоримо про бюджетну форму навчання. Проте наразі профільний парламентський комітет з питань освіти і науки звернувся до міністерства і до уряду. І, власне, також звернувся до Міністерства економіки, щоб додатково були виділені ці 2,5 тисячі місць, які умовно зараз передбачаються для вступників з тимчасово окупованих територій. Тут варто зазначити, що насправді їхня кількість не є великою. Якщо ми візьмемо 2019 рік, то з Криму у нас було 265 вступників. Якщо ми візьмемо ОРДЛО, то це була приблизно 1900 вступників. Зараз це передбачена квота 2,5 тисячі, тобто вони цілком можуть вкладатися в цю квоту. Проте очікувані в цифровому вимірі, да, кількість студентів, яка у нас можлива, що з ОРДЛО це буде приблизно 1300 студентів, а з Криму 500-600. Тобто очікується зростання, так? Очікується зростання з Криму, але побачимо, як це буде на практиці, оскільки все ж таки і пандемія накладає теж певний відбиток на вибір студентів. Скажіть, щодо політичного забарвлення навколо цього питання, ви згадали про те, як бурхливо ухвалювався закон в сесійній залі, і попри це він отримав конституційну підтримку серед народних депутатів. Чому такі пристрасті були? Пристрасті були, якщо ми говоримо про позицію з однієї з парламентських фракцій, вони, власне, хотіли надання таких самих можливостей для вступу дітям, які є дітьми учасників АТО. Проте у нас є ця пільга, і це, власне, саме пільга. Це те, що загиблі, батьки загиблих воїнів АТО, вони, власне, діти загиблих, вони вступають до вищих навчальних закладів на пільгових умовах. А насправді діти, які проживають в ОРДЛО, вони не мали рівного доступу до української освіти. Вони не мали такої якості навчання, яка у нас можлива в Україні. Саме тому і був цей законопроект, внесений президентом України. Одна з фракцій вирішила застосувати технології мобілізації свого електорату, маргіналізувати свою позицію. Але ви абсолютно правильно сказали, конституційна більшість на табло була найкращим виявом проти цієї провокації. Тобто тези про дискримінацію це були більше такі маніпулятивні? Це діти з АТО зараз, з ОРДЛО зараз, власне, дискриміновані, тому що зараз держава Україна не може їм забезпечити рівний доступ до середньої освіти. І це навпаки вирівнювання ситуації для того, щоб повернути сюди дітей, навчити їх української мови, дати їм якісну українську освіту і щоб вони далі своє життя пов'язували саме з Україною. Скажіть, ці норми, цей закон, він діятиме на постійній основі чи в ньому передбачений перехідний якийсь період? Поки що той закон, який був прийнятий, він діє на постійній основі. І не можу не запитати вас, як людину, яка віддала частину життя, зокрема, і викладацькій роботі, скажіть, а загалом ваше відношення до зовнішнього незалежного оцінювання як такого, наскільки в Україні воно вже стало таким дієвим і ефективним фільтром? Воно стало достатньо ефективним фільтром. Дійсно, я викладала і продовжую викладати. Насправді, це дає можливості студенту потрапити у ті вузи, в які вони хочуть. І дійсно, це прибирає корупційну складову зі вступу. Проте, там у зовнішньому незалежному оцінюванні, на мою думку, є певна проблема, що якщо студент подався у декілька вузів, і його взяли одразу ж у декілька, то, відповідно, студент може обрати тільки один. І, відповідно, бюджетні місця в інших вузах, де він вступив, вони втрачаються. Було б дуже гарно, щоб діти, які, власне, мали менші бали, і за рахунок того, що звільнилося це бюджетне місце, список все ж таки підтягувався. Тобто, в цьому є певна диспропорція, але я думаю, що в робочому порядку вона рано чи пізно буде усунута. Тобто, ніхто не ставить під сумнів сам факт існування ЗНО, коли мова йде про якісь зміни, це отакі точкові коригування? Ні. ЗНО – це вже основа нашої української вищої освіти. І, власне, зазіхання на неї будуть жорстко контролюватися, в тому числі і зі сторони народних депутатів. У нас була ця дискусія у фракції, ми обговорювали це питання. І, власне, більшістю ми прийняли ту позицію, що ЗНО в будь-якому випадку ми будемо захищати. Пані Нелі, ну і переходячи до роботи парламенту в цілому, і от, зокрема, роботи вашого комітету, скажіть, завершуючи
завершиться третя сесія. Наскільки ви задоволені її результативністю? І чи вдалося комітету довести до завершення ті питання, які опрацьовувалися? Ряд питань вдалося завершити. Були прийняті законопроекти щодо осіб, які не мають громадянства, відповідно, законопроект про апатридів, який дуже довго очікувався ще в минулому скликанні. Проте перед нами стоїть безліч завдань і безліч викликів. Ми подали ряд законопроєктів, які потребують, власне, негайного розгляду у Верховній Раді, але ми розуміємо, що порядок денний є надзвичайно насиченим. Проте зі своєї сторони ми, звичайно, будемо намагатися посунути наші законопроекти на кращі позиції у порядку денному. Тому що дійсно тут є ряд питань, якими ми можемо спростити життя для тих, хто проживає або ж у підконтрольній частині, але Донбасу, для тих, хто проживає в Криму. Тому тут є ряд ініціатив, про які ми маємо говорити. Це, власне, скасування закону про вільну економічну зону Крим, да, оскільки тут відбувається певна дискримінація з точки зору податкового законодавства. Ми маємо говорити про спрощення процедури реєстрації фактів народження та фактів смерті. Відповідно, це та робота, якою ми маємо займатися постійно. Дуже багато питань, дійсно, і вони такі точкові. Скажіть, в рамках цієї сесії, чи може бути щось ухвалено? Ухвалено навряд чи, але в першому читанні, можливо, буде розглянуто. Скажіть, в контексті виборчої кампанії, чи потрібно врегульовувати права виборчих внутрішньопереміщених осіб? Чи матимуть вони повноцінний доступ до виборчої кампанії цього Власне, року? Виборчий кодекс вже частково врегулював це питання, особливо після того, як ще було подолано вето президента і відповідно законопроект був підписаний, то ВПО будуть мати набагато більші, скажімо так, права і реалізовувати, зможуть реалізувати своє виборче право. Які ваші враження загалом від завершення третьої сесії? Чи очікували ви, що законопроект про гральний бізнес аж стільки часу забере? Ні, це не було очікувано, що законопроект забере стільки часу, але будемо працювати. Це пов'язано також з тим, що в бюджеті на цей рік вже закладені надходження від легалізації грального бізнесу. Тому, відповідно, нам в будь-якому випадку цей законопроект потрібно прийняти для того, щоб не допустити фінансової дірки, власне, у тому бюджеті, який є зараз, і щоб знову не проводити секвестр бюджету. Тому цей законопроект має бути обов'язково прийнятий. Проте є така можливість, що парламент буде працювати у режимі позачергових засідань наступного тижня для того, щоб також розглянути ряд важливих соціальних ініціатив та тих законопроєктів, які в будь-якому випадку теж потребують розгляду ще до осені. Які, на вашу думку, ключові завдання має вирішити парламент до завершення сесії? Тут можна говорити по-різному, оскільки зараз кожен комітет хоче, щоб, власне, його щось законопроекти своє, так, були включені. І тому, звичайно, це може викликати певну нездорову дискусію. Що важливе питання мови чи питання спорту, що важливе, більш важливе питання Донбасу чи питання певних податків. Тому, відповідно, це дискусія, яка буде тривати зараз в межах парламенту. Чи бачите ви можливим за оці лічені дні ухвалити, зокрема, зміни до Виборчого кодексу? Скажімо так, вони плануються їх ухвалити, тому що якщо це осінь, це дуже пізно. Тому в будь-якому випадку теж до осені ми маємо вийти все ж таки вже зі зміненим виборчим кодексом. Якщо це не буде наступного тижня, то тоді, можливо, парламент збереться на позачергові сесії, але все ж таки на сьогоднішній момент ми сподіваємося на те, що виборчий кодекс буде ухвалений наступного тижня. Яка ситуація із президентським законопроектом про народовладдя, який вже фактично підготовлений до другого читання? У нас багато законопроєктів підготовлено до другого читання. Дійсно, народовладдя було головною передвиборчою обіцянкою Володимира Зеленського, і тому, відповідно, цей законопроєкт стоїть на контролі. Але є питання відповідності виписаного законопроєкту Конституції України для того, щоб, власне, урегулювати ці всі питання, і щоб він не був оскаржений у Конституційному суді, як останнім часом у нас відбувається з рядом законопроєктів, то його потрібно все ж таки ґрунтовно доопрацювати. Ну, так як ви згадали, то не можу не запитати вас, як оцінюєте взагалі актуалізацію мовного питання, в тому числі от в контексті вже виборчої кампанії, і чи стежите за розглядом цього питання у Конституційному суді України? Так, вчора було засідання у Конституційному суді.
Ми маємо зрозуміти, що дійсно стаття Конституції нам говорить про те, що українська мова є державною, проте гарантується захист російської та мов інших національних меншин. Насправді у нас склалася така ситуація, що старше покоління, яке виросло ще за часів Радянського Союзу, їм дуже важко перебудуватися на українську мову. І якщо ми будемо захищати інтереси цієї групи, то відповідно, можливо, потрібно їм дозволити, да, розмовляти російською мовою навіть у державних закладах, оскільки це викликає певні складнощі ще, власне, з представленням навіть їхньої позиції. Особливо це стосується фахових спеціалістів, тих, які працюють на атомних станціях, тих, які працюють лікарями. Відповідно, це фахова специфіка, і вони не володіють категорійним апаратом української мови. Проте, якщо ми говоримо про дітей незалежності, то вони всі вже фактично вчаться майже на українській мові. Це вже не є такою проблемою. Тобто, це період, і я є прихильником поступової українізації. Дійсно, було 70 років Радянського Союзу. Відповідно, є 28 років доби незалежності. От таким чином суспільство поступово і перебудується. Не потрібно проводити примусову українізацію. Потрібно робити так, щоб люди хотіли говорити мовою і, відповідно, нею користуватися не тільки в професійному житті, але й у побуті. Скажіть, але от ті проблеми, на яких ви закцентували, вони є проблемами закону саме про статус і обіг державної мови української? Чи це проблема все ж таки нових законів, які необхідно розробити і ухвалити? Це проблема комплексного питання, мовного питання, яке дійсно у нас дуже часто розмурхується перед виборами. Ми маємо бути до цього готові і все ж таки розуміти, що навряд чи зараз Верховна Рада в цей пленарний тиждень, який один залишився, звернеться до мовного питання. Тому будемо спостерігати за рішенням Конституційного суду і далі вже розуміти, вбудовувати свою стратегію дій. Щодо мови навчання, тут однозначна позиція чи ні? Чи тут також є різні точки зору? Особисто для мене вона є єдиною, що викладання має відбуватися державною мовою. І, власне, я як викладач, коли зараз продовжую свій контракт у вищому навчальному закладі, я підписую згоду на те, що я викладаю державною мовою. І так само у ставленні до своїх студентів я прошу їх відповідати українською мовою. Пані Нелі, ну і знову повертаючись до специфіки роботи вашого комітету, нещодавно була комунікація в рамках нормандського формату, ми перед ефіром про це з вами говорили. Скажіть, в рамках законотворчої роботи, чи планується напрацювання якихось законопроєктів, чи ведеться воно в контексті саме нормандського формату, мінського процесу? А напрацювання цих законопроєктів ведеться постійно. А питання в тому, що інколи змінюються модальності, і фактично законопроєкти потрібно переписувати повністю. Або ж ми з вами ще говорили минулого навіть ефіру, що багато що залежить від тієї моделі перехідного правосуддя, яка буде все ж таки ухвалена Офісом Президента або ж указом Президента. Тому, відповідно, виходячи з цього, ми далі вже будуть розроблятися галузеві фахові законопроекти. Вони розробляються зараз, бо потрібно чітко вибудовувати теж їх моделі. Припустимо, да, чи маємо ми людей, які працювали в ОРДЛО на посадах медичної сестри, працівника ЖКХ, якимось чином люструвати, чи мають вони взагалі нести якесь покарання за те, що вони залишилися на цій території. Хто має бути з вищих чиновників? Це мають бути керівники міністерств, да, керівники, власне, або ж там представники цих законодавчих зборів. Тобто ми маємо розуміти, хто, власне, там має нести цю відповідальність. Це і є частиною блоку про амністію. Ми маємо розробити комплекс законопроєктів, що стосується нанесення матеріальних збитків збройним конфліктом. Відповідно, хто буде ці збитки відшкодовувати? За міжнародним гуманітарним правом ці ж збитки має відшкодовувати держава-окупант. Але якщо ми будемо чекати рішення усіх судів, то, можливо, люди вже не дочекаються цієї матеріальної компенсації. Тому це все потребує детального обговорення з різними стейкхолдерами. І вже сам законопроект, він фактично є технічною частиною реалізації тих всіх моделей, які мають бути спочатку обговорені з суспільством і з головними стейкхолдерами. Скажіть, наскільки законодавча площина є таким блокуючим фактором в рамках прогресу в мінському форматі і в нормандському в тому числі?
Оскільки загалом Мінський процес фактично є політичним процесом, да, ми розуміємо, що окрім резолюції ООН, фактично да, весь пакет мінських домовленостей, він не зафіксований в міжнародному праві, то це і є політичний процес. Тому як тільки будуть заходити у парламент законопроекти, пов'язані з Мінським процесом, ми в будь-якому випадку їх будемо обговорювати. Наскільки тут парламент може бути торпедуючою силою цього процесу? Нещодавно був оновлений склад тристоронньої контактної групи, куди війшли ряд голів комітетів, і відповідно, я думаю, що з їх сторони, оскільки вони очолюють там підгрупи і відповідають за ці сектори, теж будуть виходити ті законопроекти, які будуть стосуватися прогресу у мінському процесі. За вашими відчуттями, депутатський корпус чинної Верховної Ради, він готовий до розгляду таких питань, а не спекуляцій навколо цього? Спекуляції навколо цих питань будуть обов'язково. Ми бачимо, що навіть цей простий законопроект щодо освіти призвів до настільки масштабної суспільної дискусії. Тому, відповідно, спекуляції будуть, але наша політика деокупації і реінтеграції, вона є незмінною. Тут ми будемо в цьому сенсі категоричні і, відповідно, будемо приймати, будемо жорстко дискутувати, але будемо приймати ті законопроекти, які спрямовані на реалізацію цих цілей. Ми вам дякуємо за те, що змогли сьогодні завітати до нашої студії. Завжди раді вас бачити в майбутньому. Дякую. До побачення. Нелі Яковлєва, народний депутат України, представниця фракції «Слуга народу», заступник голови комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, була гостею парламентської студії. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.